Всім доброго дня. Радий вітати вас так віртуально у Вікібібліотеці. І сьогодні, власне, я маю честь, я дуже радий на запрошення Вікібібліотеки в зв'язку з тим, що в Вікібібліотеці виповнюється саме рік, розказати трошки вам про Вікіпедію. Отже, я трохи провокативно вирішив назвати це відео, цю лекцію, цю розповідь, як не створити статтю у Вікіпедії, не в дужках, тому що насправді створити статтю у Вікіпедії досить просто, як ми зараз побачимо. Технічно це зовсім не складно. Але Вікіпедія – це не соцмережа, і це не якийсь особистий персональний сайт, тому ми не про все можемо писати у Вікіпедії. А про що можемо, про що не можемо, я думаю, ми побачимо на практиці і разом дійдемо до тих висновків, про те, що ми можемо писати, що не можемо. Ось. І зазвичай першим кроком, якщо ви хочете створити статтю у Вікіпедії, або навіть просто щось відредагувати, рекомендується зареєструватися у Вікіпедії, тобто створити обліковий запис. Ось так більш-менш виглядає ця сторінка, коли ви натискаєте на кнопку «Створити обліковий запис». І тут я хочу сказати про те, що ось це поле ім'я користувача – це буде ваш логін, і воно не мусить бути вашим ім'ям-прізвищем, воно може бути вашим ім'ям-прізвищем, як вам більше подобається, як вам комфортніше. Ось, і ви можете зауважити, що багато людей, які редагують Вікіпедію, вони, власне, не використовують ім'я прізвища в Вікіпедії, і це, можливо, десь виникає трошки з якоїсь традиції, тому що багато з нас починали редагувати Вікіпедію десь там в середині 2000-х, коли, в принципі, в інтернеті більшість людей, вони, власне, користувалися псевдонімами. Але в моєму випадку я зареєстрований, власне, Юрій Булка, так як мене і звати, тому в мене тут немає з цим якоїсь розбіжності. Ось. І, власне, також вам не обов'язково вказувати електронну пошту при реєстрації, але бажано це зробити, тому що якщо ви раптом забудете пароль, то це буде єдиним способом, як його відновити. І крім того, це дасть можливість вам написати, так, якщо хтось інший з редакторів, редакторок схоче до вас звернутися, і напише вам на вашу так звану сторінку обговорення, то потім вам на електронну пошту прийде лист. Ось. І після того, як ви зареєструвалися, ви побачите щось таке, це буде ваша така домашня сторінка, тут будуть різні підказки, різні посилання відразу на правила і так далі. Також тут буде так званий наставник, це користувач або користувачка, яка зголосилася, що може допомогти вам, підказати вам якісь речі, якщо вам щось не зрозуміло, потребуєте допомоги, поради. Ось. І тут я хочу наголосити на тому, що Вікіпедія, в принципі, вона багато чим відрізняється від того, як ми звикли, як працюють там сайти в інтернеті. Так? Тобто, насамперед, Вікіпедія – це не стартап, це не якась комерційна там, бізнес, це не бізнес, це не якась комерційна компанія, а це, насамперед, це спільнота людей, добровольців, які там присвячують час тому, щоб писати статті у Вікіпедії. Ось, тобто, ніяка людина, ніяка організація не змогла би найняти стільки людей, як є редакторів-дописувачів Вікіпедії, тому що це дійсно величезний масив роботи, який люди роблять добровільно, роблять у вільний час, і коли в них є натхнення, бажання і так далі. Тому у Вікіпедії немає чогось такого, як якийсь там шеф-редактор, якого призначили зверху, і він чи вона там буде вирішувати, чи щось буде у Вікіпедії, чи не буде. Це все колективні рішення спільноти. Ця спільнота, вона складається з добровольців. Отже, і тепер, я думаю, варто перейти до експерименту, такої демонстрації, так? В описі до події я говорив про те, що як створити статтю про свого кота в Вікіпедії, навіть якщо у вас кота немає. І зараз ми спробуємо зробити саме це, створити статтю про мого кота. Ви бачите, що в Вікіпедії є статті про котів, наприклад, там, будь-якого вибору. Ось, є повноцінна стаття про кота з датою народження, з породою, з країною, де він мешкає, і чим він там прославився, чим він відомий. Ось, і відповідно у вас може бути така логіка, що якщо є статті про котів у Вікіпедії, то чому не може бути статті про вашого чи мого кота у Вікіпедії?
Ось. І чи ця логіка правильна, чи хибна? Ну, я думаю, ми побачимо зараз на практиці. І, власне, коли ви зареєструєтеся в Вікіпедії, у вас відразу з'явиться тут зверху на панелі така кнопочка «Чернетка». Чернетка – це зручний спосіб створити статтю без того, щоб відразу її публікувати в основний простір статей. Тобто чернетка, ви собі в чернетці спокійно працюєте, пишете, вам її, скоріш за все, не будуть чіпати, тому що це не стаття. Чернетка – це просто сторінка у вашому особистому просторі користувача у Вікіпедії. Вона, якщо на неї зайти, будь-хто може на неї зайти, але вона не висвітлюється в пошуку статей. Тому тут я можу доволі безпечно писати, що мені заманеться. Це всього-навсього чернетка. Ну і спробуємо, власне, ну, зробити такий експеримент, як би могла виглядати стаття про мого кота. І тут ще такий важливий момент. У Вікіпедії є два режими редагування або створення статей. І тут ви побачите, є дві вкладки: створити або створити код. Вам раджу користуватися, власне, цим режимом просто створити той, котрий без слова код, тому що він є більш інтуїтивний. Якщо ви ще не редагували в Вікіпедії, такий більш візуальний, більш простіший. Ось. Тому, так, якщо вам відкрився цей режим редагування коду, бажано перемкнути на простий режим редагування. Ну і як, власне, виглядає більшість статей у Вікіпедії? Так, тобто в першому реченні ми даємо відповідь на питання «що або хто». Тому напишу «Ілон», так звати мого кота. «Кіт». Та, тобто, ну, взагалі, зараз ми побачимо, що насправді написати статтю про свого кота не так вже й просто. Ось, наприклад, я не зовсім знаю, якої породи мій кіт. От, тому я тут просто вкажу, що кіт. І зазвичай, якщо ми пишемо про живих, ну, про людей чи там, ну, про тварин, то далі в нас мала би бути дата народження. Але, на жаль, я не знаю точної дати народження свого кота. Тому я напишу, точна дата народження невідома. Ймовірно, 2007 рік. Це, між іншим, рік, коли я почав редагувати Вікіпедію. Ймовірно, 2007 рік, Львів. Ось. Ну і тут, власне, от виникає така ситуація, що ми насправді не дуже то й знаємо, що такого особливого можна написати про свого кота. Ну, я би написав, що його знайшли на вулиці бездомним волонтери, екоактивісти, не екоактивісти, а зоозахисники, вилікували та спробували знайти йому господарів. Ось. І тут, власне, можливо, варто сказати про те, що, ну, як правило, в кожній статті в Вікіпедії перший, ну, тобто перше слово чи перші слова, те, що відповідає назві самої статті, ми виділяємо грубим жирним шрифтом. Це ми робимо ось таким чином. Виділяємо цей текст і, відповідно, натискаємо тут зверху на панелі на кнопку «Жирний». Ось, і маємо відразу виділене це слово. Також, ну, наприклад, слово «кіт», ми звикли до того, що в Вікіпедії ми переходимо, можемо клацати на різні слова і прочитати, що ці слова означають. І, в принципі, слово «кіт», я думаю, гідне того, щоб на нього можна було клацнути і перейти, почитати, що таке «кіт». Ось, і для цього в нас є ось така кнопочка ланцюга, ну, чи там ланки ланцюга, і відразу ми бачимо, що нам підказує різні статті, які можуть означати те, про що це слово. І ми можемо натиснути на цю статтю, яку ми хочемо вибрати. І відразу ми вже вставили посилання. І воно буде в нас світитися синеньким. Ось. І можна буде на нього класнути. Я думаю, що зоозахисник, навіть якщо немає такої статті, чи зоозахисники, ми створимо посилання. Створимо посилання. Бачите, от статті такої ще не існує, але посилання ми можемо вже створити. І це буде так зване червоне посилання.
І, можливо, якщо хтось колись напише таку статтю, то воно автоматично стане синім і на неї можна буде перейти. Ось. Далі напишу ще там 2-3 речення. Після кількох невдалих спроб пошуку господарів кота взяла до себе сім'я, що мешкає на Сихові. Ось. Ну, я думаю, для такої демонстрації поки що цього достатньо. Я можу зберегти цю чернетку. До речі, слово Сихів теж можна зробити лінком. Сихів. Зробити лінком і опублікувати свою чернетку. Ось, тобто це всього-навсього чернетка, це ще не стаття, мене за створення статті про свого кота поки що ніхто не буде блокувати чи якось попереджати, тому що це всього-навсього чернетка. Але на що я хочу звернути увагу? Звичайно, що ми, якби Вікіпедія складалася тільки зі статей про домашніх улюбленців, навряд чи би ми з вами про неї знали, чули і взагалі користувалися нею і так далі. Ось, тобто, і те, що ми знаємо про Вікіпедію, вона нам корисна, є також наслідком того, що є певні правила і фільтри, про що можна писати, про що не можна писати. І тут, власне, я хочу поговорити про те, чим же ж мій кіт відрізняється від тих котів, про яких є статті, і чому, якщо я спробую цю статтю опублікувати як, власне, повноцінну статтю, то її, скоріш за все, миттєво вилучать, а мене, принаймні попередять, щоб я більше такого не робив. Отже, по-перше, у Вікіпедії є таке правило, що Вікіпедія нічого не публікує вперше. В тому розумінні, що вона не описує фактів чи якихось відомостей, які ніде більше не згадані, які ніяким джерелом неможливо підтвердити, навіть якщо вони правдиві. Ось, тобто, насправді в мене немає кота, якого звуть Ілон, в мене є дві кицьки. Ось, тому я придумав, але насправді, без джерел, якщо у вас немає джерел, то ви не можете знати, чи це інформація правдива, чи вигадана. Ви можете тільки припускати, що вона може бути або вигадана, або правдива. А от якщо у вас вже є зовнішні джерела, за якими ви можете перейти і оцінити, наскільки ви довіряєте тому чи іншому джерелу, наскільки воно може бути точне або заангажоване чи ні, на вашу думку, ви можете вже сформувати свою думку, наскільки ця інформація правдива. Тому з цією статтею є очевидна проблема, що в мене немає абсолютно жодного джерела, яким я міг би підтвердити те, що принаймні такий кіт існує в природі. Якого звати Ілон, який мешкає на Сихові і так далі, і так далі. Тому я не можу створити статтю про свого кота, тому що в мене нема джерел про нього. І тут можна собі уявити, що я тоді створю якесь джерело, не знаю, створю веб-сайт, напишу на тому веб-сайті, опишу на тому веб-сайті там біографію мого кота, його досягнення, там, не знаю, перемоги на якихось виставках котів і так далі, і дам посилання з Вікіпедії туди. І нібито вже є джерело, але насправді цього теж недостатньо, тому що це джерело буде заангажоване і пов'язане безпосередньо зі мною. І у Вікіпедії є така сторіночка, на яку можна швидко перейти, якщо написати в полі пошуку VP, тобто Wikipedia.kz. Це є одне з правил Вікіпедії – критерії значимості або критерії значущості. І тут йдеться про те, що аби про щось, про когось, про організацію, про людину, про що-небудь створити статтю у Вікіпедії, мусять існувати незалежні, авторитетні джерела, присвячені цій темі. Тобто у випадку мого кота мусило б бути якесь зовнішнє, непідконтрольне мені, абсолютно незалежне від мене джерело, яке б того кота детально описало. Описало його, життєвий шлях і так далі. Тому це ще одна причина, чому я не можу створити статтю про свого кота, тому що в мене нема незалежних джерел про нього. І це стосується не тільки котів, це стосується абсолютно будь-чого, про що ми хочемо написати в Вікіпедії. Це може стосуватися
вашої організації, в якій ви працюєте. Це може стосуватися, не знаю, вашого якогось близького друга, який, не знаю, створив свій музичний гурт. Це може стосуватися вас самих, зрештою, тому що часом буває таке, що люди хочуть створити про себе статтю. І тут основне, що потрібно оцінити, це наскільки, чи існують про те, про що ви хочете написати, авторитетні, незалежні джерела. Це можуть бути засоби масової інформації, якісь такі, ну, хоча б загальнонаціональні. Ну, можуть бути там місцеві, але ну, такі визнані засоби масової інформації. Можуть бути книжки, наукові статті, монографії. Тобто це не конче онлайнові джерела, це можуть бути друковані джерела. Ось. І більше про те, які джерела вважаються, які не вважаються авторитетними у Вікіпедії, можна дізнатися на сторінці vp2.ad, авторитетні джерела. І там детальніше розписано. Ось. Також є поділ на первинні джерела, вторинні і третинні. Тобто первинні – це якесь джерело, яке вперше щось публікує, не знаю, якісь, наприклад, свідчення очевидців якоїсь події – це первинне джерело. І воно не ідеальне для Вікіпедії, тому що воно потребує ще опрацювання і інтерпретації, як правило. Тому що встановити якісь, зробити якісь висновки, треба провести якусь певну роботу. Ось. І тому в Вікіпедії бажано використовувати вже вторинні джерела, тобто ті, які вже проаналізували якісь первинні джерела і зробили якісь певні висновки з них. Ось, і на ці джерела можна дати посилання. А третинні джерела це, власне, щось подібне на саму Вікіпедію, тобто це вже енциклопедії, це вже такі компендіуми, які систематизують такий загальний план якоїсь знань якоїсь галузі. Але при тому Вікіпедія не може бути джерелом сама собі, тому що це буде замкнуте коло. Тобто стаття А може посилатися на статтю Б, а стаття Б на статтю А, і тоді ми вже не можемо встановити походження інформації. Тому Вікіпедія не може бути джерелом для Вікіпедії. Ось. І ми трошки поговорили, власне, поговорили про правила, про те, про що можна, про що не можна створити статтю. І тут я ще хочу сказати таку річ, як я вже говорив, якщо би ми писали тільки про те, про що ми безпосередньо з чим ми пов'язані, та когось, кого ми про когось, кого ми знаємо, кого там ми любимо, чи ну, тобто з ким ми пов'язані, чи про організації, в яких ми безпосередньо працюємо, то ніхто б ніколи не написав статей про Шевченка, про Лесю Українку, про Атом. До речі, стаття Атом це перша стаття в українській Вікіпедії, і її написала людина з Японії, тобто людина, яка знає українську мову, але мешкає в Японії. Тобто, звичайно, що більшість статей у Вікіпедії написані не людьми, які безпосередньо чи є очевидцями, чи є сучасниками, чи свідками чогось, так, чи пов'язані якось, а просто людьми, які хотіли ці знання зробити доступними онлайн, доступними українською мовою, якщо ми говоримо про українську Вікіпедію. І про це не варто забувати, коли ми ставимо собі завдання створити статтю у Вікіпедії, власне, про щось нам близьке, так? Ось, тому в мене бувало багато таких випадків, коли зі мною, ну, коли до мене зверталися, щоб попросити поради, як створити статтю про щось, з чим та людина пов'язана, так, наприклад, про своїх знайомих чи про якусь свою організацію. І тут у всіх цих випадках потрібно спершу проаналізувати, чи є у вас незалежні авторитетні джерела, але також спитати себе. Для чого, та? Тобто, для чого вам ця стаття? Та? Чи насправді вона потрібна для того, щоб зробити Вікіпедію повнішою, кращою і кориснішою людям? Чи щоб, ну, якось, не знаю, здобути якось трошечки більше, не знаю, слави чи піару, чи чогось такого? Просто себе спитати це і якось зважити ці речі. Насправді, от про мого кота, тобто, насправді, якби я створив статтю, якби навіть були дійсно про нього джерела. Я не думаю, що комусь би було цікаво і потрібно взагалі читати про мого кота в Вікіпедії. Ось. Крім мене самого, а мені самому воно теж мало чим би насправді допомогло, а тим більше моєму коту. Ось така невеличка критична, скажімо так, нотка. І зараз я хотів би перейти до створення іншої статті. Статті, з якою я ніяк не пов'язаний, вона не стосується когось, кого я знаю,
Але ну, я пов'язаний з нею трошки професійно, тому що вона на тему електронної музики. Але спершу я гляну, чи часом немає від вас ніяких запитань. Поки що немає. Тоді продовжимо. Отже, стаття, яку я хочу створити, і тут я вже буду створювати не чернетку, а безпосередньо відразу статтю, безпосередньо в просторі статей Вікіпедії, вона буде називатися Switched on Bach. Switched on Bach. І, власне, перше, що ми робимо, коли ми хочемо започаткувати вже не чернетку статті, а безпосередню статтю, варто, власне, її пошукати, так? Тобто ввести в поле пошуку у Вікіпедії назву тої статті, яку ми хочемо створити. І ми пересвідчимося, чи часом такої статті не існує, бо може бути, буває таке, що стаття існує під якоюсь подібною, але не такою самою назвою, як ви думали. Ось, в цьому випадку я вже перевірив, що її точно немає ще в українській Вікіпедії, але вона є в інших Вікіпедіях іншою мовою. Ось. Але при тому вона згадується як мінімум в трьох інших статтях. Під, власне, тою назвою, під якою я хочу її створити. До речі, тут, здається, власне, он має бути з великої літери. І якщо ви пошукали статті не існує, то вам відразу запропонує Вікіпедія її започаткувати. І ми можемо натиснути цю кнопку, створити сторінку. Ось. І зараз, власне, я, щоб не витрачати час на, власне, таке нудне друкування тексту, я підготував текст статті заздалегідь. Зараз я її відкрию, і просто ми разом з вами її створимо згідно з тим, як мають виглядати статті у Вікіпедії. Вона в мене, цей текст заготовки в мене є в чернеці, але в іншій. Ось. Звідси я собі його скопіюю. Звичайно, це не є ще така розбудована, завершена стаття, це лише початок статті. І в принципі, оскільки Вікіпедія є такою справою добровільною, і ми не завжди маємо можливість присвячувати тому там, повний робочий день, корисно, власне, розвивати статтю поступово. Та? Тому що ніколи не знаєте, якщо ви хочете написати якусь гігантську статтю, чи у вас дійсно буде час, щоб її дійсно завершити до кінця, в якийсь там найближчий термін. Та? Тому краще почати з якогось ядра. Ядро опублікувати і потім поступово додавати до неї нову інформацію, розширювати і так далі. Тоді вона вже буде в Вікіпедії і вже комусь вона буде корисною, навіть якщо вона ще не є дуже розбудованою і великою. Отже, я вставляю цей текст. І, як ви пам'ятаєте з нашої попередньої спроби створення статті, варто перший термін, назву саму зробити жирною. Ось зараз я це зроблю. Ось. І відразу Венді Карлос, це, власне, авторка цього альбому, тоді ще автор, тобто це композиторка, спочатку вона була народжена як чоловік, і, власне, коли цей альбом був опублікований, він ще був опублікований під її старим іменем Волтер Карлос. Але вона відома більше тепер як Венді Карлос. І це я зроблю лінком на статтю Венді Карлос. Така стаття вже існує. Ось. І також можна зробити лінком ось оце назву лейблу Columbia Records. Не знаю, чи існує така стаття. Існує. Чудово. Ось. Також MOOC варто зробити гіперпосиланням. Це цікаво, оце треба глянути, тому що я бачу, що немає статті, яка б називалася MOOC. Ану. Є стаття Роберт Мух. А от статті саме про синтезатор Мух наче не існує. Ну, то добре, зробимо червоне посилання. І це, власне, той випадок, коли ви можете бачити, як раптом виявляється, що в Вікіпедії немає статті про щось, про що ви
припускали, що вона, скоріш за все, є. Ну, мається на в цьому випадку українську Вікіпедію. Тобто я думав, був впевнений, що стаття про синтезатори мук існує в українській Вікіпедії, але зараз виглядає так, що її не існує, або, можливо, вона все-таки існує під якоюсь іншою назвою, але не буду зараз витрачати час на те, щоб її шукати. Ось, ну, щоб зекономити наш з вами час. І обов'язково зробимо посилання на статтю про Баха. Так. Ну і Греммі теж важливо зробити лінком. Гаразд. Тепер ще такий момент. Якщо стаття, ну, як правило, в Вікіпедії ми ділимо статті на якісь такі змістові блоки, так, розділи. В цьому випадку я поділив її на, ну, власне, вступ. Тобто будь-яка стаття в Вікіпедії повинна мати вступ, де буде відповідь на питання «що» або «хто». І далі вже детальніше ми можемо розписати все, що стосується, ну, відповідно, кожної з якихось підтем цієї статті. Історія створення – це в нас буде окремий розділ. І щоб зробити її окремим розділом, я натискаю ось сюди і вибираю заголовок. І більше наразі в мене розділів нема, але я думаю, що я відразу створю пустий розділ, який пізніше наповню. Це буде список композицій. Ще один заголовок. Гаразд. І тепер переходимо до найважливішого. Як я казав, щоб написати про що-небудь у Вікіпедії, нам потрібно мати джерела. Нам потрібно мати незалежні, авторитетні джерела про це. В цьому випадку в нас їх вистачає. Я вже їх тут собі назбирав. І, ну, наприклад, ось це. До речі, як вам обкладинка? Чудово, правда? Такий ніби Бах, і за ним такий синтезатор 60-х років. Ось. І тут є, власне, рецензія про значення цього альбому в історії електронної музики. І тут згадуються такі ключові факти, коли він вийшов, про те, що був використаний синтезатор Муга, про те, що тут йдеться про музику Баха, яка реалізована на синтезаторі Муга, і про вплив цього альбому на наступні покоління музикантів. Ось. І відразу ми можемо використати це як одне з наших джерел. Так, цю вкладку я можу закрити. Ось. І як в нас виглядає вставляння джерела у статтю? Як ви бачите, тут є така кнопочка «Джерело». І ми можемо вибрати місце, в якому ми хочемо зробити посилання на джерело. В цьому випадку я вставлю його прямо в першому реченні, бо тут йдеться якраз про ті такі найбільш ключові факти. Ось, натискаю джерело і вставляю лінк сюди. Ось, якщо йдеться про онлайнове джерело, то просто вставляю лінк і натискаю генерувати. І Вікіпедія автоматично переходить туди, сервер відкриває ту сторінку, дивиться і намагається отримати метадані, тобто отримати якусь інформацію про назву сайту, про автора публікації. Ну, наразі в цьому випадку тут тільки назва публікації в нас є. Пізніше ми зможемо, якщо захочемо, розширити цю інформацію. Ось, ну, в принципі, я можу так і зроблю. Ось тут можна дописати автора рецензії. Ось, Брус Едер. Натискаю редагувати, і тут є всякі поля. Ну, цих полів трошки замало. Додати більше інформації, показати параметри, title, language, URL. Окей, добре, цим я займуся пізніше трошки, тому що тут простіше є редагувати в режимі коду, але цього я не хочу зараз робити, щоб вас не заплутати. Ось. Тому поки що залишимо посилання оформлене таким чином, як воно оформлене. Воно, в принципі, достатньо наразі. Так, тепер. Далі тут йдеться про нагороди. Так, тобто про нагороди. Зараз я відкрию інше джерело. Ну, наприклад, ось тут. Ні, ідеально взагалі ось це. Тобто це сайт нагороди Греммі.
де перелічено всі нагороди, які отримала Венді Карлос. І тут є три нагороди і шість номінацій. І сюди ми можемо дати посилання як на підтвердження того, що дійсно цей альбом здобув тобто нагороду Греммі аж в трьох різних категоріях. І вставляємо так само лінк, тобто в цьому випадку, ось в цьому реченні, вставляємо лінк. Ось. І тут вже бачимо, що тут є дві дати. Дати публікації цієї, ну, чи оновлення, останнього оновлення цієї сторінки, тої, на яку ми даємо посилання, і дата, коли ми там заходили, щоб це процитувати, це джерело. Ось. І я думаю, варто десь вже йдеться про історію створення, дати ще посилання. Ось тут в цьому реченні, де йдеться про те, що в 64-му році вони з Мугом зустрілися особисто. Я дам посилання на сайт, власне, Moog, синтезаторів Moog. І тут треба розуміти, що це посилання, в принципі, трошки заангажоване. Та? Тобто це сама фірма Moog розказує цю історію. Але оскільки йдеться про такі вже історичні, якби, факти, тут, і це не є нашим єдиним джерелом, це просто одне з джерел, яке ми використовуємо, немає нічого поганого в тому, щоб дати посилання сюди, бо тут згадується історія. Власне, конкретно те, про що ми пишемо, ось воно тут згадується про те, як вони зустрілися в 64-му році. Тому, власне, я вирішив дати посилання сюди. Вставляємо джерело. Ось це. Так, тут я бачу, ну, не завжди буває так, що оцей автоматичний механізм вставляння джерела спрацьовує ідеально, тому потім, можливо, буває таке, що треба підправити. І це ми зробимо, але я думаю, зробимо в самому кінці, щоб зараз не вникати занадто в якісь технічні деталі. І тут хочу наголосити, не переймайтеся технічними деталями занадто, тому що якщо ви пишете свою першу статтю, суть в тому, щоб написати гарний, якісний текст, а технічні якісь недосконалості ви завжди можете вдосконалити, виправити, і вам можуть в цьому допомогти. Тобто не намагайтеся відразу зі всім, абсолютно зі всім розібратися. В цьому немає потреби. Та? Тобто це вас буде відволікати від суті, від тексту статті. Тому у Вікіпедії ключовими є текст статті і джерела. А решта все є вже додатковою якоюсь там зручністю і так далі. Ось. І тут згадується теж її викладач Володимир Усачевський в Columbia University. І тут я пригадую, що він згадувався в іншому джерелі, а саме ось тут. Десь тут було. Ось. Про те, що він порадив їй. Власне, ознайомитися з синтезаторами Муга, і також про те, він її, так скажімо, надихнув щодо того, як пізніше вона використовувала ці синтезатори. І я вважаю, що це цікава інформація, важлива, її варто додати посилання на неї ось в цьому місці. Дамо джерело. Так, ще раз перейду сюди, щоб не переплутати. The Irish Times. Звичайно, ви бачите, що в цьому випадку статті, ну, джерела, на які я посилаюся, вони є здебільшого англомовні. Так є тому, що ця тема, вона не дуже висвітлена в якихось україномовних джерелах. Принаймні, не так детально, як мені потрібно, щоб написати статтю. І, ну, часто буває так, що ми не можемо підшукати джерела саме тої мови, якою ми пишемо статтю. І тут завжди треба попробувати, подивитися, чи є якісь джерела, можна їх додати пізніше, але якщо нема, ну, нема виходу. Користуємося тими джерелами тої мови, яку ми розуміємо, якою ми можемо прочитати і зробити якийсь висновок. Є ще в мене кілька інших джерел, але я думаю, наразі цього достатньо. Отут я можу ще додати ще одне посилання на джерело. Це буде посилання на джерело, яке вже було. Повторно, бачите?
Тобто тут згадується інформація, яка описана там, де я вже давав посилання на нього. І я хочу, щоб людина могла зручно... Ага, ну оце от якраз те проблемне, яке чомусь погано спрацювало. Тут йдеться про сайт, власне, сайт фірми Moog. Ось, бо там йдеться про те, що в 66-му році вони вже безпосередньо почали співпрацю над тим синтезатором, який потім використовувався в цьому альбомі. До речі, я думаю, можна тут написати, як би це могло перекладатися, хоча увімкнений Бах – це такий ніби дослівний переказ, але я підозрюю, що в цій назві можуть бути якісь ще інші такі змісти паралельні, переносні і так далі. Ось, тому, ну, зрештою, будь-який такий переклад – це якась така наближена, ну, воно не передає того якогось змісту, який є в оригінальній мові, але, ну, на всякий випадок додам, щоб, якщо людина, якщо читач, читачка не буде знати англійської мови, щоб хоча б приблизно мати уявлення, в чому полягає назва. Гаразд. Ну і як бачите, тут у мене є пусті розділи, які я пізніше буду дописувати, і це теж тут немає нічого такого фатального в цьому, тобто Вікіпедія, як і сам логотип передає, тобто це завжди праця в процесі, так? Тобто жодна стаття не буває завершеною, так? Тобто вона може бути, ну, достатньо розбудованою, так, але раптом може виникнути таке, що з'явилася якась нова інформація. І, а стаття, ну, тоді стає застарілою, її можна оновити. Або можна ще щось додавати до статті. Тому будь-яка стаття, в принципі, вона, її можна розвивати, вона ніколи не є завершеною. Ну, у випадку цього, цієї статті, це тільки початок роботи над статтею. Тобто в нас є основна інформація, в нас є історія створення, в нас немає, наприклад, ще списку композицій. Тому що, насправді, список композицій подати правильно, треба трошки провести, скажімо так, дослідницьку роботу, щоб правильно, оскільки йдеться про назви творів Йоганна Себастьяна Баха, хотілося б їх вказати повні назви цих творів, а не просто те, як на компакт-диску було, там, чи на, тоді на платівці було написано. І це я буду робити трохи згодом. І зараз, в принципі, ця стаття вже практично готова до того, щоб її можна було опублікувати. Але зараз ми побачимо, що ще варто зробити. Я її зараз натисну. Фактично, гаразд, я її зараз збережу. Започаткував. Ось цей короткий опис змін, тут йдеться про те, що коли ви вже редагуєте статтю, бажано прокоментувати, які зміни ви зробили, щоб можна було потім легше переглядати історію статті. Зараз я покажу, як виглядає, власне, історія статті, але трошки згодом. Зберігаємо сторінку. І все. Ми відразу бачимо, що у Вікіпедії є створена нова стаття. Вона вже публічна, тобто будь-хто може зайти і переглянути, ну, тобто побачити, що така стаття існує, прочитати її і так далі. І зверніть увагу, внизу автоматично виводяться ті статті, ну, ті посилання на зовнішні джерела, які ми додавали. Тобто тут ми нічого не мусили робити для того, щоб вони автоматично внизу статті висвітилися. І якщо я наведу на будь-який з них ось тут, то мені відразу підказує, ну, текст цього посилання, можу класнути, перейти, почитати, перевірити, чи дійсно в цьому джерелі написано те, що я тут описав. І вони всі внизу теж виводяться. І можна так само знизу переходити на початок на них. Ось. Але, в принципі, зазвичай ми робимо у статтях трішечки гарніше. Ми створюємо для оцих от приміток окремий розділ, називаємо його примітки. Примітки. Робимо його так само заголовком. Так. Ось. І тут зараз ми вставимо таку річ, яка називається шаблон. Шаблон – це така, таке слово, яке часто використовується в Вікіпедії. Йдеться про якусь такий блок в статті, який може використовуватися в багатьох статтях.
І він ніби існує вже заздалегідь створений для вас. Та? Тобто це щось таке, що ніби для економії часу, що повторюється в статтях, воно вже існує, ми просто його вставляємо готовим. І воно теж може виконувати певну якусь автоматизовану функцію. В цьому випадку ми вставимо шаблон, який буде називатися примітки. Все, я вставляю і опублікую. Напишу тут незначна зміна, бо ця зміна фактично не стосується змісту статті, тільки її оформлення. І ці примітки, вони вже тепер мають свій розділ. І тепер ми можемо після приміток додавати ще іншу якусь інформацію. І тут, наприклад, я додам ще один розділ, посилання. І це в нас тут можна додавати посилання на не безпосередньо джерела, а на якусь додаткову, там додаткові якісь цікавинки і так далі. Ось, наприклад, якщо я введу просто в пошук Венді Карлос, то мав би з'явитися її вебсайт. Ось, і цілком логічно додати посилання на її вебсайт. Навіть не на її вебсайт, а я би зробив так, я би тут знайшов на цьому сайті. Switched сторінку саме про цей альбом. Ось. І тут є його обкладинка, і там її, ну, її особисті якісь нотатки про нього. Та? Це могло би, зрештою, стати і джерелом, але не основним, тому що, як ми пам'ятаємо, це джерело безпосередньо пов'язано з тою людиною, і воно може бути заангажоване. В цьому випадку я все-таки додам його як зовнішнє посилання, просто додаткове, скажімо так. І тут є, знову ж таки, щоб вставити гіперлінк, ми натискаємо на ту саму кнопку посилання. І тут замість Вікіпедія вибираємо зовнішній сайт і вставляємо лінк. Вставити. І тут можна додати підпис. Так. Тобто це в нас буде... Ой. Змінити текст. Це в нас буде... Ця інформація про альбом на сайті композиторки. Ось. І, в принципі, ну, є в мене певна спокуса додати ще один лінк. Інтерв'ю для BBC на YouTube. Ось, з нею. Я думаю, я таки піддамся цій спокусі. Інтерв'ю з композиторкою на BBC. Гаразд. От, можна тепер опублікувати. Так само, ну, добре, це не буде незначна зміна, бо все-таки посилання – це частина самого змісту статті. Гаразд. І тепер я говорив про те, що ця стаття існує в інших вікіпедіях, так? Але чомусь тут, де мови, де ми можемо, як правило, ну, в інших статтях ми можемо перемикатися між тією самою статтею в різних мовних версіях Вікіпедії, тут нас пусто. І це тому, що Вікіпедія автоматично, вона ж не може знати, що це стаття про те саме, може це стаття про щось інше. Тому ми повинні її прив'язати до інших статей в інших Вікіпедіях. І це робиться досить просто. Тискаємо «Додати посилання». Мова. Ну, я напишу «English» і напишу «Switched on Bach». І відразу воно показує нам, які ще є статті в інших мовних розділах Вікіпедії. І, до речі, увага, нема ні в російській, ні в польській. Типу. Ми обігнали. Добре, підтверджуємо. Оновимо сторінку. І все, і тепер ми можемо переходити між статтями. Ну і загалом, це і є
той базовий мінімум, який потрібен, щоб створити статтю. Це є текст, так? Це є джерела, ну і там прив'язати її до інших статей, якщо вони є в інших Вікіпедіях. Ось. І тепер ще кілька слів про інший важливий момент, який часто виникає при створенні статей чи там доповненні статей. Йдеться про авторське право. Коли ми пишемо що-небудь у Вікіпедії, ми пишемо це не лише для того, щоб воно було у Вікіпедії. Йдеться про те, що Вікіпедія сама по собі задумана для того, щоби будь-хто міг вільно брати цей матеріал і використовувати його поза Вікіпедією, ну, звичайно, з зазначенням походження цього тексту. А це, своєю чергою, означає, що ми повинні, ну, пишучи текст, чи вставляючи що-небудь у Вікіпедію, мати право такий дозвіл надавати. От, тобто, ми не можемо просто взяти будь-який чужий текст і вставити його в статтю у Вікіпедії, так? Зрештою, це стосується не тільки Вікіпедії, а й будь-якої там, ну, авторської роботи. Ось, тому ми любимо казати, не туліть плагіат у Вікіпедію, тобто пишіть самостійно, так? Тобто, якщо ви боїтеся, що ви не можете багато написати тексту самостійно, то не бійтеся, пишіть мало. Так? Тобто, в принципі, ну, у Вікіпедії не конче, щоб кожна стаття була гігантською там, і так далі. Краще, якщо вона є коротенькою, ніж якщо її немає. Але якщо вона все-таки написана самостійно. І що я тут маю на увазі? Так? Тобто, ви можете спитати, а як тоді писати самостійно, якщо не можна нічого писати від себе? Так? І це є дві різні речі: писати від себе і писати, ну, тобто від себе в тому розумінні, що писати якісь свої міркування, свої думки, свої там якісь оцінки чогось. Це справді ми не пишемо в Вікіпедії, бо Вікіпедія це енциклопедія. Ми не пишемо там, я не пишу, чи мені подобається цей альбом, так? Я не пишу, чи я його слухав, чи він мене цікавить. Я пишу тільки про те, що він існує, і про те, як його описують джерела. Так? Тобто в джерелах написано, що він вплинув на популяризацію синтезаторів, значить, так я можу написати в статті. Але при тому я можу з тим або погоджуватися, або не погоджуватися, але це моя особиста справа. Ось. Але при тому я не копіюю тексту з джерел. Тобто я пишу своїми словами, я пишу так, якби я вам переказував, так як я це розумію, так як я прочитав, так як я зрозумів те, що написано в джерелах. Своїми власними словами описую і даю посилання на джерела в тих місцях, де згадується факт, який в тому чи іншому джерелі описаний. Ось. Тому, і зрештою, можу сказати, що Вікіпедія якраз мене навчила цієї дисципліни писати самостійно текст, не запозичувати тексту з джерел. Ось. Ну, просто раджу вам дотримуватися того самого принципу. І тут є один виняток, який стосується перекладів з Вікіпедії. Тобто, якщо б ми взяли, переклали будь-яке інше джерело, яке, ну, як правило, захищене авторським правом, в тому розумінні, що автори того джерела не давали нікому дозволу вільно його використовувати на умовах тої ліцензії, на яких Вікіпедія публікується. То ми би порушили авторське право. Тобто, якщо б я взяв, не знаю, там книжку про Гаррі Поттера і переклав українською мовою, не спитав дозволу, то я би порушив, звичайно, авторське право, і ні в кого би не виникало в тому сумніву. І те саме стосується і, ну, будь-якого іншого тексту, який ви можете знайти в інтернеті чи в книжці, і захотіти перекласти і вставити в Вікіпедію. Це так само буде порушенням авторського права, чи там, ну, якихось принципів просто поваги до автора чи авторки того тексту. Але якщо ви хочете перекласти статтю з одної Вікіпедії в іншу, там, скажімо, з польської в українську, чи з англійської в українську, чи навпаки, ви можете це зробити, тому що Вікіпедія, як я вже сказав, вона задумана, щоб її можна було вільно поширювати. Тут можна прочитати, от якщо прокрутити вниз сторінки детально про умови використання. Ось тут ви побачите ось тут ліцензію. Тут можна вибрати українську мову. Ось на таких умовах, власне, Вікіпедія
публікується. Та? Тобто будь-хто може поширювати і змінювати, навіть в комерційних цілях. Тобто не тільки там, не знаю, організація, яка, ну, зрештою, організація, яка підтримує Вікіпедію, вона, яка забезпечує роботу, фонд Вікімедія, вона є сама по собі некомерційною. Але Вікіпедія задумана для того, щоб будь-хто міг використовувати її. Але при тому ніхто не має право, привласнити собі авторство статей Вікіпедії, ну, крім, власне, самих авторів тих статей, і змінити умови поширення. Ось. І, власне, хотів я задати про авторство, так, про історію статей. Якщо, наприклад, я перейду, ну, скажімо, у статтю Венді Карлос. То на, ну, на у всіх статтях Вікіпедії є така вкладка «Переглянути історію». Якщо я натисну на ту вкладку, то тут буде відразу видно всі, абсолютно всі редагування тієї статті від самого моменту її створення. І ми можемо побачити, що цю статтю створив або створила людина, яка у Вікіпедії відома як Мовзес, зареєстрована як Мовзес, і створила її в 2007 році. Після того її редагували інші люди. Ось, тобто, як ви бачите, авторство статей і авторство змін до статей. Так? Тобто, наприклад, Юрій Данилов 8 травня зовсім недавно додав у статтю 2 кілобайти тексту. І ми можемо навіть глянути, побачити, в чому полягало це редагування. Ось, тобто, видно, що суттєво розширили біографію. Ось, тобто тут ми бачимо зліва те, як було, а справа те, як стало. Тобто ми бачимо, от тут якийсь ремонт почався за стіною. Ну, зрештою, це сигнал, що ми підходимо до кінця. Тобто ми бачимо, що у Вікіпедії авторство абсолютно зберігається, і можна побачити до найдрібніших змін, хто коли їх робив. Тому авторство у Вікіпедії цілком існує, і існує, можливо, навіть в більш деталізованій формі, ніж в якихось інших джерелах. Гаразд. Оскільки тут вже досить стає шумно, і ми вже наближаємося до години, то я ще тільки гляну, чи є якісь запитання від вас. Запитань ніби немає. Привіт, це знов я. Вирішив записати такий невеличкий бонус до цього відео і показати вам ще кілька корисних функцій і речей, які можна додати у статтю, і відповідно, можливо, вам також буде це корисно, коли ви створюватимете вашу власну статтю. І перша річ, це, можливо, ви помічали, що у деяких статтях у Вікіпедії, наприклад, якщо я відкрию статтю про Венді Карлос, справа є така ось табличка з якоюсь базовою інформацією про те, про що стаття. І зараз ми спробуємо зробити аналогічно у нашій статті. Якщо ви звернете увагу, тут, де інструменти зліва, тут є така кнопка «Елементи вікіданих». І це дуже корисна річ. Вікідані – це таке централізоване сховище, власне, даних. Тобто це вже не вільний текст у вільній формі, а, власне, структуровані дані, які є спільним між всіма вікіпедіями. І воно містить інформацію у вигляді такого переліку фактів, переліку тверджень про кожен з елементів Вікіданих. Так? Тобто в цьому випадку цей елемент присвячений, власне, цьому альбому Switched on Bach. І тут є всяка там, ну, базова інформація, лейбл, дата і так далі. Деякі, власне, з цих карток, ми їх називаємо картками, те, що тут справа висвітлюється у статтях, вони інтегруються, власне, з Вікіданими і автоматично отримують звідти інформацію. Не всі, але багато з них працює таким чином. Тому зараз ми додамо таку картку і побачимо, як автоматично у ній з'являться дані з Вікіданих. Я натиснув «Редагувати статтю», і на самому початку я створю новий рядок і натискаю «Вставити». І знову ж таки вставляю шаблон. Шаблон – це є, власне, те, про що ми говорили, це якийсь елемент, який автоматично для вас щось робить у статті. Цей шаблон у нашому випадку називатиметься «Музичний альбом». І тут є різні поля, які можна заповнювати, але ми не будемо цього робити, тому що для нас воно заповниться автоматично з допомогою Вікіданих. І як ви бачите, відразу тут з'явилася інформація про цей музичний альбом, яка автоматично прийшла з Вікіданих.
І це перша така корисна річ, яку можна зробити. Ну, це залежить, звичайно, від типу статті. Якщо це стаття про людину, наприклад, то той шаблон називатиметься особа. Це я опублікую. Додану картку напишу. І рухаємося далі. Наступна річ, яку я би хотів зробити, це, власне, додати категорії. Що таке категорії? Категорії це є свого роду такі кошечки, в які поскладені статті у Вікіпедії за темами, за якимось там характеристиками, ознаками. Ось. І тут я можу натиснути сюди, натиснути на категорії. І додав, наприклад, цю статтю у категорію «Електронна музика». Ось. Можу додати ще, наприклад, категорію синтезатор. Ну, або ні, не буду додавати. Вистачить поки що одної. Ось. І бачимо, що тут вже в нас з'явилася ця категорія. Якщо я зараз збережу сторінку, напишу категоризація. Я можу на неї натиснути і побачити, що тут є різні статті в цій категорії. Ось. Тобто тут можна шукати статті, якщо ви не знаєте якоїсь ну, конкретно назви статті, але знаєте, на яку вона приблизно тему, можете її знайти з допомогою категорії. Ось. Тепер наступна річ це є, власне. Пам'ятаєте, в нас була проблема з одним з посилань. Бачите, ось воно. Чомусь воно якось неправильно у нас оформилося. І зараз ми це виправимо. Я натисну на це посилання, натисну редагувати. І тут є, власне, різні поля, так? Тобто поля, які описують це джерело. І з якихось причин, які насправді, ну, тобто, в мене ще жодного разу такого не було, тому, в принципі, я думаю, що шанси того, що у вас повториться ця проблема, досить невеликі, але це гарна можливість показати, як можна редагувати, ну, те, як оформлено посилання. Та? Тобто, тут є різні поля, які можна заповнювати відповідно до того, як ви вважаєте за доцільне. Так? Тобто, в цьому випадку назва статті ось така, Switched on Bach. How the World Met Moog. І назва сайту буде відповідно, я думаю, Moog просто. Ось. І тут можна теж додавати більше інформації, якщо ми хочемо. Ось. І тут є там нам підказують якісь можливі поля, можна тут знайти ще інші. Ось. Тут багато полів, якими можна описувати наше посилання. І я це застосую, збережу. І ми побачимо, що після цього. Мабуть, треба опублікувати сторінку. Виправлено посилання. Бачимо, що після цього, де воно у нас є, Grammy, ось. Ось це посилання, воно вже коректно висвітлюється. Наступний крок, я додам швиденько також список композицій, які я вже підготував. Ось він у нас є. Я просто скопіюю з чернетки. Натискаю редагувати. Так, спробуємо ще раз. Можливо, у мене трошки нестабільне з'єднання з інтернетом. Ось, вставляю. До речі, сінфонія і симфонія то трошки різні речі, щоб просто не було плутанини. І це ми зробимо списком. Просто я виділю цей текст і ось тут оформлю його як, мабуть, нумерований список. І, можливо, варто зробити гіперпосиланням ось це, принаймні, щонайменше. Добре темперований клавір – це один з найвідоміших творів, ну, чи колекцій творів Йоганна Себастьяна Баха. Ось. Зрештою, можна і пізніше пододавати ще більше. Ось, наприклад, Бранденбурзький концерт. Повинна би була бути стаття про Бранденбурзькі концерти.
чудово, значить треба створити. Знову таки бачимо, як Вікіпедія сама підказує нам, про що варто створити статтю. Та? Тобто ви очікуєте, що вона є, насправді виявляється, що її немає. Ось, і так часто і буває, що ми пишемо одну статтю, і потім виявляється, що є ще цілий ряд інших статей, які варто створити. Ось, додали список композицій. Зараз я опублікую зміни. Додано список. Ось, і ще я хотів вставити сюди фотографію. Фотографію синтезатора, на якому було створено цей альбом, але, на жаль, поки що у Вікісховищі. А Вікісховище це є, власне, також централізоване сховище, тільки вже не даних, а фото, відео, аудіо, файлів, які використовуються у всіх Вікіпедіях. Так? Тобто, щоб не завантажувати кожну Вікіпедію окремо файли, вони завантажуються в Вікісховище. І там, на жаль, поки що немає фотографії конкретно того синтезатора. Але є фотографія синтезатора приблизно з того історичного періоду, тої самої фірми, Moog. І наразі ми додамо її, а в майбутньому, можливо, вдасться знайти фотографію і отримати дозвіл, відповідно. Тому що фотографії так само є творами, які так само захищені авторським правом. І зараз, і відповідно, якщо ми знайдемо таку фотографію і отримаємо дозвіл від автора той чи авторки тої фотографії, зможемо завантажити її в якісь сховища. Наразі ж я скористаюся тим, що є. Наприклад, ось десь тут можна вставити. Вставити зображення. І відразу нам відкривається віконце з пошуком. Пошуком файлів, власне, які вже є у Вікісховищі. Тут я вже знайшов цей файл конкретно, який я хочу додати. Ось, тому я просто скопію його назву, впишу її сюди в пошук, і мало б мені її відразу відшукати. Ось. Використати це зображення. І я напишу перший комерційний синтезатор Moog 1964 року, подібний до того, на якому було створено Switched on Bach. Наскільки подібний, це гарне питання. Можливо, це не ідеальне формулювання, але поки що я його збережу таким чином. Так, можна зробити його трішечки більшим, бо тут опис займає занадто багато місця. Ну, хай би було там орієнтовно 250 пікселів. Ось. Гаразд, тобто маємо вже картку, маємо якусь ілюстрацію, яка, можливо, не 100% відповідає тому синтезатору, але вона дає загальне уявлення. Маємо список доріжок, зберігаємо. І тепер я хочу зробити ще одну дуже важливу річ на завершення. Пам'ятаєте, ми на початку шукали назву цієї статті. Зараз ми зробимо те саме, switched. І я буду шукати не конкретну статтю, а власне статті, які містять згадку цієї статті. Ну і відповідно нам видає різні варіанти і бачимо, що є три згадки. І зараз ми додамо у всіх цих трьох статтях посилання, щоб можна було переходити на відповідну статтю, щоб людина могла натиснути і відразу там опинитися. Ось, натискаю сюди, і відразу воно автоматично підказує, знаходить. Публікую, незначна. Спостерігати. Оце кнопка, яка дає можливість вам потім бачити, чи є якісь зміни в тій статті, і реагувати на них. Тобто, якщо, наприклад, хтось додає якусь інформацію, але, наприклад, додає без джерел, ви можете підшукати джерела або перевірити її.
Ось ця кнопка, вона є тільки у тих, хто має прапорець патрульного. Ось, з часом, коли ви будете більше редагувати Вікіпедію, ви можете стати патрульним і допомагати перевіряти так само, перевіряти статті. Зберігаємо. Тепер я повернуся на ага, ось тут результати пошуку. Роберт Мух. О, бачите, тут вже було посилання. Тут навіть не потрібно додавати посилання, тому що коли цю статтю писали, вже створили посилання на статтю, якої ще не було, та? Тобто на цю от Свічтонбех. І ми цю статтю написали, і автоматично посилання вже працює. Тоді залишається ще тільки одна стаття. І так само посилання тут вже є, що дуже-дуже приємно. Показати вам теж можу те, як ви можете легко знайти статті, які ви створили. Тут є кнопка «Внесок». Коли ви на неї натискаєте, то бачите всі ваші редагування. Так? І відповідно тут з'явиться та стаття, яку ви недавно редагували. Ну що ж, ще раз вам дякую і до наступних зустрічей.